Обігріватися та сплачувати по-старому. У мерії запевняють, до кінця опалювального сезону одесити платитимуть за тепло за старим тарифом. Таку заяву, незважаючи на попередні узгодження підвищених розцінок Нацкомісією з енергетики і комунальних послуг, зробив директор департаменту міського господарства Дмитро Жеман. За його словами, комісія поки не затвердила тарифи остаточно. Одеситам пропонують їх обговорити на громадських слуханнях, які відбудуться 24 грудня у конференц-залі ТГО. Цікаво, що раніше екс-виконувач обов'язків керівника КП теплопостачання міста Одеса Олександр Михайлов майже гарантував підвищення тарифу вже з січня. За інформацією Михайлова, одесити мали платити на 34% більше.